Дорога церква, я хотів би всіма разом з вами сказати слава нашому Богу. Ми маємо сьогодні особливе служіння, до якого ми готувалися, розуміли, що настане день недільний, і ми будемо згадувати страждання нашого Ісуса Христа, і ми будемо мати участь у тілі та в крові нашого Господа Ісуса Христа. І ми готувалися, і я думаю, що кожен переглядав своє життя. І це є дуже добре, що ми готуємося до цього служіння, але добре тоді, коли ми готові до цього служіння. І ще є більше того, коли ми кожен день готуємося до зустрічі з нашим Богом. Це є важливо, щоб ми не тільки готувалися до служіння причастя, але щоб ми готувалися кожного дня, перевіряли наше життя, переглядали наші дороги і завжди пам'ятали, що скоро прийде наш Господь за нами, і чи я буду тоді готовим. Ми знаємо, що кожну неділю, кожну першу неділю місяця ми маємо це служіння, і ми готуємося до цього служіння, але ми не знаємо, коли прийде за нами Христос. І давайте ми будемо кожного дня готовими до зустрічі з нашим Богом. Нехай благословить нас в цьому Господь. Я читаю Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 30 вірш і ниже. «І воспев пошли на гору Елеонскую. Тогда говорит им Иисус, все вы соблазнитесь о мне в эту ночь, ибо написано, поражу пастыра, и рассеются овцы стада. По воскресенье же моем предверяю вас в Галилее. Пьет сказал ему в ответ, если и все соблазнятся у тебе, я никогда не соблазнюсь. Иисус сказал ему, истину говорю тебе, что в эту ночь, прежде неужели пропьет петух, трижды отречешься от меня. Говорит ему Петро, хотя бы надлежало мне и умереть с тобою, не отрекусь от тебя. Подобное говорили и все ученики». Из 56 верша. «Сие же все было, да сбудется писание пророков. Тогда все ученики, оставив его, бежали. А взявши Иисуса, отвели его к Иафе, пересвященнику, куда собрались книжники и старейшины. Пьет же следовал за ним издали до двора пересвященникова, и, войдя внутрь, сел со служителями, чтобы видеть конец». Маючи це служіння, коли ми згадуємо страждання Ісуса Христа, написано в Слові Божому, «Ібо всякий раз, коли ви їдите хлебце і п'єте чашу сію, смерть Господню возвіщаєте, доколі Он прийде». І коли ми розуміємо, ми маємо це служіння, і ми готувалися до цього служіння, і, як я казав, ми знаємо, що в нас воно кожного місяця є, я не хотів би, щоб це служіння ніколи в житті нашому, воно не стало обрядовим, щоб воно не стало, якби то ось ми будемо мати перша неділя місяця, і ми будемо мати це служіння, щоб ми боялися того, щоб ми не були безпечними до цього служіння. Але ми розуміли, що це є тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. І ми прочитали уривок із Божого Слова, де свій час після вечері Ісус своїми учнями, написано, Він пішов на гору, і там Він звернувся до своїх учнів і каже, що в цю ніч ви всі соблазнитесь о мені. Каже, в цю ніч ви всі відійдете від мене. Але ми бачимо, Петро відразу вступається і каже, Ісус, якщо навіть всі соблазняться, то не я. Але Ісус каже, Петро, істину тобі говорю, що прежде неужели пропіет петух в цю ніч, ти трижди відречешся від мене. Ми бачимо, прочитали далі, що всі учні так само говорили подібно до Петра, що ми, Ісус, завжди з тобою слідували. Ми готові за тобою слідувати далі. Але ми читали, що всі учні розбіглися, коли взяли Ісуса,
коли повели до пересвященика, то всі учні оставили Ісуса Христа. І один Петро остався, і то іззалі вже йшов за Христом. Коли він був завжди з Христом рядом, ми бачимо, коли прийшли воїни, він вступався за Ісуса, взявши цей меч. І написано, оцік вуху рабу пересвященикому. Але, дорогі брати і сестри, Петро, написано, він йшов здалеку за Христом. Ось недавно він казав, Господи, я з тобою готовий йти, навіть якщо всі, але не я. Я готовий з тобою, Господи, на смерть. І так говорили подібно всі учні, але ми бачимо, що учні всі розбіглися. Яке сьогодні, дорогі брати і сестри, наше слідування за Ісусом Христом? Свій час нас всіх покликав Господь на цю дорогу. Свій час Бог покликав, Ісус Христос покликав своїх учнів, щоб вони йшли за ним. І вони всі оставили свої сітки, хтось все оставили це земне і пішли за Ісусом Христом. І добре їм було йти слідувати за Ісусом. І один момент Петро каже, ось ми все покинули. І що нам буде з того, що ми пішли за тобою? В другому моменті ми читаємо в Слові Божому, написано, один підійшов до Ісуса, каже, і я піду за тобою, куди би ти не пішов. А Ісус Христос сказав, лисиці мають нори, птиці небесні мають гнізда, а сину людському нема де голови преклонити. Ось таке буває слідування за Ісусом Христом. І учні кажуть, ми готові, Ісус, за тобою йти далі. Хоча би навіть на смерть, але ми готові з тобою. Ось ми пройшли з тобою цей шлях. Добре було учням слідувати за Ісусом, коли було все добре, коли вони бачили чудеса. Ми згадуємо подію, коли вони були на морі, і коли піднялася велика буря, і вони старалися зробити, щоб спасти своє життя. А Ісус спить на кормі, і вони розбуджують Ісуса і кажуть, «Учителю, вставай, ось ми гинемо». Ісус стає і говорить слово, і вітер утихає, і море стає тихим. О, добре тоді було слідувати за Ісусом, коли Він був рядом із ним. Добре було слідувати учням за Ісусом, коли вони бачили чудеса. Коли Ісус являється їм на морі, нічний час, коли вони були посередині моря, і ось являється до них Ісус, і каже, не бійтеся, це я. Петро каже, Господи, якщо це ти, то дозволь мені піти по воді. І Петро встає на цю воду і йде. Але дивлячись на ці хвилі по сторонах, він потопає і каже, Господи, помилуй, спаси. Добре тоді було слідувати Петрові за Ісусом, коли Ісус був рядом. Коли він був певний, що Ісус то є, на воді йде. Добре тоді було слідувати учням і Петрові. Ми згадуємо подію, де Ісус накормив велику кількість людей. І там учні, написано, що вони сказали Ісусу, каже, розпусти народ. Каже, час вже пізний, а тут місце пустине є. Але Ісус каже до учнів, каже, ви дайте їм їсти. В їх нічого не було, але каже, ось тут один хлопчина, який має 5 хлібів і 2 риби. Ісус каже, принесіть це до мене. Добре було учням слідувати за Ісусом, тоді, коли було до кого принести ці хліби і ці риби. Ісус взявши, помолився, благословив і каже, роздавайте. І написано, всі наїлися і ще собрали 12 кошів. Добре було слідувати учням тоді за Ісусом. Великі чудеса бачимо. Бачимо, коли сліпі бачать, коли мертві стають воскрешими. Добре тоді було слідувати за Ісусом. Друга церква, але коли настав момент, коли Ісус каже, ви всі розсіятеся, коли ви всі розбіжетесь від мене цю ніч. Але вони були впевнені, каже Ісус, ми з тобою готові на смерть. Але ми бачимо, коли взяли Ісуса, вони не змогли далі слідувати за Ісусом. Петро зразу іздалі йшов за Христом. Яке наше слідування за Ісусом? Наш Бог, Він знає все. Він знає нас, які ми були вчора і третього дня, які були наші дороги, Він все знає. Прибрати і сестри, Він знав наперед за учнів, що учні вони відречуться від Нього, що Петро відречеться від Нього. Ми бачимо, коли Він пішов у Гефсиманію,
коли він просив учнів, ось попильнуйте зі мною один час. Але коли він підійшов від них і молився, отче, нехай мене це чаша, але не так, як я хочу, але як ти. І він приходить до учнів і знаходить їх сп'ящими. Вони тут не могли далі слідувати за Ісусом Христом. Коли Ісус просив їх, побудьте зі мною, пободруйте, попильнуйте зі мною. А ось вони не могли підтримувати Ісуса в цій молитві. Дорога церква, як сьогодні ми слідуємо за нашим Христом? Ми сьогодні слідуємо за нашим Христом, хтось вже довший час слідує, хтось рік-два, хтось 5 років, хтось десятки років слідує за Ісусом Христом. І, можливо, хтось думає, що мені буде з того, як свій час учні думали. Дорога церква, як важливо нам не тільки слідувати за Ісусом Христом, коли все добре, як учням було, коли бачили чудеса, вони слідували за Ісусом, і завжди їм було добре. Але коли Ісус простив них, останьте зі мною, попильнуйте, вони не змогли, вони всі розбіжалися і розсіялися. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми перевіряли наше життя, як ми сьогодні слідуємо за нашим Богом. Чи ми тільки слідуємо за Ісусом Христом, коли нам все добре, коли все гаразд в житті? Свій час і казав, хіба й ми тільки будемо добре приймати від Бога, але хе ні. Але Іов, він остався вірним Богові до кінця. Дорогі брати і сестри, сама жінка каже, та похули вже Бога і помри. Коли він все потіряв у своєму домі, синів, дочок, стада свої. Але він каже, нехай ім'я Бога буде благословене. Дорога церква, як сьогодні ми слідуємо за Ісусом Христом? Яке наше життя? Дорога церква, нехай допоможе нам Господь перед цим служінням перевіряти наше життя. Яке було наше слідування? Чи ми в своєму житті не відрікалися від Ісуса Христа? Чи ми слідуємо за Ісусом? Чи ми готові йти далі в Гефсиманію? Там, де Він молився за нас, де Його каплі поту були і каплі крові. Аве, Отче, дорога церква, чи ми готові далі йти за Ісусом через ці страждання? Там, де Він був взятий воїнами, до двора пересвященика, чи ми готові йти далі? Я хотів би сьогодні, щоб ми в цьому служінні нашими мислями, нашими думками йшли тими слідами, які йшов Ісус Христос. Через Гефсиманію, через ці страждання, через пересвященицький двір, там, де над ним сміялися, там, де йому надівали терновий вінок і били палками, і сміялися над ним, плювали йому в лице. Чи готовий я тоді далі йти за Ісусом? Дорогі брати і сестри, нехай благословить нас Господь, щоб ми сьогодні послідували за Ісусом далі, через Гефсиманію, через страждання Ісуса Христа, щоб ми пройшли по тій дорозі, де Він взяв цього Христа і ніс на Голгофу, щоб ми послідували по слідам Ісуса, і щоб ми дійшли до Голгофи. Там ми побачимо розп'ятого Ісуса Христа. Коли ми послідуємо далі за Ним, ми зійдемо до Голгофи, і там побачимо розп'ятого, який помер за тебе і за мене. Взійдемо на Голгофу, мій брат і сестра. Там посланий Богом Месія розп'ят. Дорога церква, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні прибули до Голгофи. Там, де розп'ятий Месія, між небом і землею, помер за мене Ісус Христос. Алілуя! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо це служіння, велике служіння, де ми будемо брати цей кусочок хліба і чашу вино. Нехай благословить нас Господь, щоб ми з вірою брали цей кусок хліба, як тіло Ісуса Христа. Щоб ми брали цей глоток вина з вірою, що це є кров Ісуса Христа. З вірою написано в ранах Ісуса Христа є зцілення. Я думаю, якби сьогодні я спитав, хто має свідчень, коли отримали зцілення під час того, коли були учасниками в заповіді Господній. Я думаю, що не один став би і сказав, що я отримав зцілення. І ми не раз чуємо в служіннях наших, коли ми були учасниками в заповіді Господній. А в вечірньому служінні ми чуємо записку «Подякуйте разом, бо я була учасником, і я отримав зцілення».
Алілуя! Дорогі брати і сестри, нехай допоможе нам Господь сьогодні з вірою приторкнутися до Ісуса Христа. Можливо, хтось є в цьому служінні, який нуждається в здоров'ї, який нуждається в ісціленні. Нехай укріпить Бог віру, що ми сьогодні зійшли на Голгофу і побачили там ту кров, яка стікала заради нас, щоб ми з вірою доторкнулися і отримали ісцілення. Через жертву Ісуса Христа ми маємо право отримати ісцілення. Через жертву Ісуса Христа ми маємо охорону, коли ми приймаємо участь у тілі та в крові нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми сьогодні пережили Боже благословіння, що ми коли буде розноситься чаша, роздаватися цей хліб, ми пережили Боже благословіння в цьому служінні. Я пам'ятаю слово, яке було до нас в нашій церкві сказано прошлого місяця перед заповіддю. І Бог казав, як я хочу, щоб я розламав цей хліб між вами, щоб я роздав його по рядам. Дорога церква, як би я хотів, щоб в цьому служінні сам Бог проламав цей хліб, щоб він роздав між нами, і ми відчули його присутність, що це насправді є тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми побачили його славу в цьому собранні. Давайте ми зійдемо на Голгофу, там ми побачимо славу Божу, там ми побачимо його велич, там ми побачимо його розп'ятого, який помер за нас. Нехай благословить нас Господь, щоб ми пережили Боже благословіння в цьому собранні. Давайте ми в цей час схилимо наші коліна і попросимо, нехай Бог благословить нас. Амінь.